Зверху траса Н-11 як на долоні. В око впадають кілометри розбитої дороги, багато одиниць техніки і робочих. Тут стартувала реконструкція автошляху Дніпро-Миколаїв. Роботи триватимуть на ділянці від Криничанського поста поліції до селища Софіївка. Ця автомобільна дорога побудована у 40-х роках минулого століття. Місцеві, кажуть, вже й не пам'ятають, коли її востаннє ремонтували. І донедавна траса була в дуже незадовільному стані. Тож нині з нетерпінням чекають, коли дорожники приведуть її до ладу. Ну, погана, дуже погана дорога. Ну, правда, ну, дуже. Дорога не влаштовує. Яма на ямі. Дуже було важко добиратися, а особливо самі машини ламалися. До колесо. То ще ходова. Ну, ми бачимо, що буде вже скоро дорога. Надіємося, що це буде краще. Давно треба було ремонтувати. Ще годів 3-4 назад. У службі автомобільних доріг кажуть, після ремонту траса Н-11 Дніпро-Миколаїв отримає нове двошарове асфальтобетонне покриття по всій довжині у межах Дніпропетровщини. Його товщина становитиме 35 сантиметрів. На автошляху цілодобово працюватимуть 60 дорожників та півсотні одиниць техніки. На даному етапі виконуються роботи зараз по ділянці на лівому проїзді першої категорії довжиною 9 кілометрів 420 метрів. Виконуються роботи по фрезеруванню існуючого дорожнього покриття, яке потім ми використаємо для влаштування шарооснови із суміші фрезерованої обробленої вяжучої. Ремонт дороги розпочали у 2017 році. За два наступних роки відновили майже 40 кілометрів дорожнього покриття. Цьогоріч планують загалом реконструювати ділянку траси довжиною у 58,5 кілометрів. У нас запланована реконструкція всієї ділянки, всієї дороги, яка становить 98,3 кілометрів, до кінця цього року. У цей срок буде вже реконструване дорожнє полотно, встановлене огородження, нова розмітка. У нас по кожному контракту встановлено терміни щодо гарантії виконання робіт. У службі автомобільних доріг, кажуть, відремонтують не тільки дорожнє полотно. Дорожники також укріплять узбіччя, зроблять водовідведення, влаштують бар'єрне огородження, нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки. Капітальну реконструкцію траси Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв у межах Дніпропетровщини планують завершити до кінця року. В'ячеслав Куліш, Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».